обласної державної адміністрації Олексій Юрійович Савченко, розуміючи ці проблемні питання, поспілкувався з представниками Кабінету міністрів, і у середу було прийнято рішення та підтримана кандидатура на голову Новоодеської районної державної адміністрації. І найближчим часом ця людина буде призначена, і всі ці питання з приводу виплати заробітної плати, з приводу медикаментів будуть вирішені. Я думаю, що буде це найближчим часом, пару днів, початок наступного тижня. Нагадаємо, у Новій Одесі співробітники районних лікарень 2 місяці не отримують заробітну платню у зв'язку із звільненням голови райдержадміністрації, який має поставити підпис на фінансових паперах. Його наступника не призначали протягом 2 місяців. Медики виходили мітингами та перекривали автошляхи.